лагодять, іншим словом, реставрують. Чарівники львівських будинків, маги, брам і картин. Вони знають, як повернути життя старій церкві, скульптурі і навіть меблям. У них чарівні руки. Цього тижня рожеві окуляри розкажуть про секрети реставрації. Про них ніхто не знає. Але вони рятують наш старенький Львів. Дивіться у суботу на ТРК «Львів».